Пиво, моя, Просто беседку нашла. Я вас дуже прошу, звертайтеся до мені. Добре? У вас немає, як датчиків собакам. Ні. Тільки йти з кимось дорослим. Будь ласка, щоб ніхто не йшов сам. Або хто кудись іде, щоб ви зразу говорили, що підходите, щоб ми не шукали вас. Особливо, хто у вас батьків. Добре? Так. Яка була гора найвища до відкриття Еверест? Ну, Еверест. Так, тому що хоч і не знала, а вона була саме висока.